зараз йде така війна за це, і всі ці роки, поки проходить процес ухвалення цього закону, мені здається, він і не ухвалюється саме тому, що дуже багато охочих очолити дане відомство. Тому хто може його очолити, я знаю, хто хоче його очолити. Його хоче очолити нинішній голова податкової міліції, його хочуть очолити керівники податкової служби України, митної служби України. Достойних людей у нас в Україні багато, але, на жаль, не всі їх помічають. Тому це буде, ми прописали можливість, як буде проведений і хто буде обирати в шорт-листі. До шорт-листа теж треба дойти, і там в цій конкурсній комісії будуть представники і Кабміну, і Офісу Президента, і профільного комітету Верховної Ради. Тому перемогти має досвідчена особа, яке має українське громадянство, і яка працювала і знає дуже добре і митний, і податковий кодекс.